Вайл Сирсанович. Я мою честь сегодня представлять Институт компьютерного моделирования, атомной физики та математики в НТУ КПІ. І сьогодні у нас невеличкий захід, невеличкий за кількістю охоплених спеціальностей, але великий за своїм значенням, через те, яке значення мають ці спеціальності для майбутнього взагалі інженерного світу, ну і України, зокрема. Це наш інститут, у нас є класний девіз англійською мовою, який, якщо так перекласти, що ми стоїмо на фундаментальних академічних базах і прагнемо до інновацій. І якраз ці спеціальності, про які я сьогодні можу з вами говорити, спочатку я потім вже викладачі, кафедри, вже ближче до конкретики, так? Вони якраз, власне, і прагнуть до інновацій по своїй суті. І хотілося б розказати, що це означає і як це можна побачити. Для того, щоб ми розпочали, я би пропонував невеличкий інтерактив. А можна мушу викласнути на слайді, просто в одному місці. Так, супер. У мене є питання до аудиторії, можливо, в чаті або до вас, зі школярів, звичайно, або їх батьків. Яким ви думаєте, є сьогоднішній інженерний світ, який він буде в найближчому майбутньому? Що там має змінитися? Що відбудеться? От як ви думаєте? От давайте поговоримо про це. То що останні кілька років ви бачили десь в інтернеті, по телебаченню? Що такого відбулося, що змінює уяву? Так, будь ласка. Інженерний світ має використовувати його програмі. Дякую, так, супер. Тобто з'явився у нас такий тренд, да, на штучний інтелект, який всюди просто він там проникає. Окей. А ви тут хтось із вас ще, давайте що ще? Щось такого ще бачили? Ні? Андроніковай. Це не зовсім нещодавно, якщо чесно. Він вже там скільки там, років 20. Він же бородою такий як я. Але так, да, там є речі, які на війні відбуваються. Ну це такі, знаєте, зовсім зарплатні речі, я так кажу. А навколо вас тут? От що навколо вас таке, що ми бачимо щодня, і воно просувається постійно? Смартфон. Ну, так, да, до речі, давайте подумаємо про смартфон, як він змінюється. За останні 10 років. Від того, що у нас були, ну ваші не було такі кнопочні, так? Мабуть, і дітей я маю навіть, батьки вже були. А за останні там 15 років ми перейшли до смартфонів, які розкриваються, значні екрани там і так далі. Да, це правда, це новітні крупні речі. А різні смарт-вотч. Пам'ятаєте у школі смарт-вотч? Чи ні? Чи були вже фітнес-трекери? А сьогодні вже у кожного є. Да? І вже без них важко себе уявити. А автомобілі? Тесла. Бачили я ці, та почому до Тесла? Я не про Тесла. Скільки електроніки, скільки різних розумних речей з'являється сьогодні всередині автомобіля? Ви взагалі можете собі уявити, які для Тесла кодеків без GPS? Можете, так, я ні. Я не можу собі уявити. А уявляєте, ще років 15 тому всі їздили тільки по знаках. Ну, тільки на дорозі, бо зараз ніхто не дивиться. Електроніка і різні речі, вони проникають в наш світ, як правильно сказала шановна наша учасниця, і штучний інтелект, який заполоняє, особливо час GPT, який проник прям дуже агресивно до нас увірвався, да? Вони змінюють ті речі. Є ще одна дуже проста штука, про яку я завжди всім розказую на днях, це метасесі, це нова парадигма, яку відкриває зараз багато які компаній, це віртуальне середовище для обміну різними думками, в тому числі різними проектами, це протокол обміну 3D-даними у віртуальному просторі, тобто віртуальній реальності або доповненій реальності і так далі. І всі ці штуки вони також проникають у наш код, тому що нещодавно був крутий стартап анонсований, коли вже не потрібні смартфони, і можна проєктувати собі на Aeron мініоніку рекорувати ним. Це вже є девайс, який пропонується від стартап. Є окремі крупні речі, коли можна керувати сенсорами, пальцями, там, багатьма речами. Віртуальний світ створює 3D-моделі так званих Digital Twins, це цифрові двійники, які фактично можна і керувати, і проєктувати, і змінювати в реальному часі. Тобто в нас виходить така крута штука, що цифровий світ він стрімко зростає, тому в нас є тренд IT там, і так далі, і так далі. Але він не просто зростає, він проникає в наш реальний світ. Світ людей, світ побуту,
світ пристроїв різноманітних. І тому останні 5 років, я думаю, далі в нас виникає виклик для цього інженерного світу. Це поєднання між фізичними технологіями, фізичним відео, медальним пристроєм, камер, полінтер, мікрофон, все на сколо, і цифровими аналогами. Ну, тобто цифровими моделями, які там існують. Сама по собі програма чи цифрова якась штука, вона не має жодного сенсу сама по собі. Ну, може, якщо ви тільки хочете пограти в руках. Все решта воно має інтегруватися з нашим реальним життям, тому що ми реальні люди. У нас є почуття, у нас є потреби, у нас є бажання фізичні, цілком природні. І ми хочемо їх спрощувати, спрощувати свою роботу, свої задачі і так далі. Для того цифровий і фізичний світ мають об'єднатися. Хто їх об'єднує, як ви думаєте? Людина. Людина? Яким чином вона може людина це об'єднати? Що вони щось роблять, щоб об'єднати? Сама по собі корпорація нічого не об'єднує. Електроніка. Електроніка – це апарати, датчики, сенсори, це різні мікропроцесорні елементи, це плати, це все, що всередині будь-якого пристрою сьогодні, який потенційно хоче бути смарт. Будь-які елементи, які є всередині, вони беруть інформацію з реальних вивірів і відправляють в модель. А потім повертають назад для того, щоб здійснити контроль. Я сьогодні зранку загуглив трошечки, ну, чесно, скажу, чесно тобі. Загуглив, сказав, дай мені 15 таких останніх, ну, я англійською мову писав, так розумію, краще розумію. Cutting Edge Technology in Digital and Physical World. І от мені подав таких 4-5 ще. Ну, там ще є кілька, 15. Я обрав 5. Не скажу, що це прям всі топ-5, але ті, які сьогодні до нашої тематики найближчі. Да? Це автоматика на базі IOT. IOT – це інтернет-речей. Інтернет-речей – це не про інтернет-магазини. Це як за допомогою датчиків передавати інформацію в інтернет і повертати на базу. Оце є інтернет-речей, є IOT, є IOT. Це індустріал інтернет of things, тобто там, де ми робимо все те саме через для задач промисловості, виробництва, технологій та т.д. Далі у нас є Edge Computing. Взагалі це термін, який Європейська комісія поставила на майбутнє 10 років, вибачте, ми 7 років, спеціальні програми. На майбутнє 7 років я теж треба розвивати, тому що в нас пристрої, які приймають рішення, мініатюризуються, наприклад, слово плане. Ми маємо зліт, ці пристрої, які мають робити смартфони, і не тільки смартфони, будь-які девайси, вони зліт маленькі. Маленькі, значить, в нього мало енергії, ну, батарейка і все, акумулятор. А він має робити велике обчислення, щоб цифрові моделі рахувати. Що з ним робити? Як зробити так, щоб обчислення були не десь там на крутому сервері, а в маленькому окей, фізично маленькому. Це квантові технології, різні такі штуки. Науково це дуже складні речі, але насправді це велика проблема для архітектур. Тобто, що значить архітектур? Знову не про будівництво. А як створити таку електронну систему, яка буде робити складні речі штучного інтелекту і інших моментів, не використовуючи суперкрутих комп'ютерів, які дорогі, які великі. Я думаю, ви не розумієте, що такі суперкомп'ютер, скоріш за все. Ну, квантові це такі майбутні поки що, да? А якщо ви спитаєте, що таке суперкомп'ютер, то я так для загалом просто свій маленький досвід, також його часто розказую всім. І це було давненько, у 18-му році, уявляєте, вже 5 років пройшло. Я мав можливість стажуватись у Німеччині, був у Штутгарті. І там в університеті в них є суперкомп'ютер, так званий ABC, High Performance Computing. І ця система, в неї біля університету Штутгарта побудована, це окрема будівля. Вони не змогли її побудувати самі, тому це Mercedes-Benz, Porsche і Porsche разом скинулись в три найбільші компанії Баварії для того, щоб побудувати цю штуку. І університету довірили керуватися. Це, до речі, як бізнес, кооперується з академією. Вони ще там держава трошки додала, вони не хватало грошей, і вони побудували таку будівлю, я всередині неї був, далеко не пускали, така одна кімната, як ця, де куча моніторів, і сидять люди за ноутбуками. Типу, а що там? І кажуть, ну пішли, покажемо, що далі. Заходимо в двері, а там суцільні процесори, які охолоджуються водою, і щоб ви зрозуміли масштаби, щоб ця вода була проходить через процесори, ну, систему для охолодження, вона нагрівається, вона закипає, її треба десь охолоджувати. І тоді Німецький ну, місцевий вирішив побудувати басейн для охолодження, а потім німці подумали, вирішили, та ну, це не цікаво, і відправили цю воду, як гарячу воду по поживачам на три мікрорайони навколо.
Це ж буде змінено масштабу, що таке великий комп'ютер. А тепер уявляєте, ну сучасний великий комп'ютер, не дуже сучасний, 5 років тому. А тепер уявляєте, що нам, якщо нам ці очищення треба робити в такому розмірі. Ну або не такі, хоч менші, але як це зробити? Це дуже складна задача, і це треба вигадувати щось нове і цікаве. Оце є Edge Computing. Distributed Control System – це до цього, як створити розподілені системи контролю. Бо ми насправді хочемо вміти керувати. Люди хочуть собі керувати, так? Нещодавно дуже багато про те, яку показував я роботи, може ви бачили, або раніше. Це якраз про те, що проблеми не закупили нас, і так далі. Ми хочемо мати можливість контролювати все це. А щоб контролювати, треба різні засоби, саме, власне, передачі інформації від нас до них. І це якраз система управління. Дуже крута нова штука, зовсім нова, це робот Desktop Automation. Це створення роботів, які будуть замінювати нас на стойках. Ну, офіціанти, роботи, роботи, які включають певні базові інтерактиви з людьми і з іншими. Це складна задача, до управління, до речі, для передач інформації, для її сприйняття і так далі. Ну і гіперавтоматика. О, це дуже така цікава штука, гіперавтоматика. Це коли ми якраз маємо від електроніки і автоматики прийти до штучного інтелекту і повернутися там. Ось така історія. Туди-сюди. От дуже так приблизно схема гіперавтоматики виглядає так. У нас є якась реальний світ, або технологічний, або побутовий, смарт-хаус, там, сешн, побутова, там якісь речі. Так. У нас є якась система, комп'ютер надзвичайно. І в цій системі є збор даних, управління даними, планування якихось процесів, які ми хочемо дивитися, моніторинг всіх цих сигналів і виконання управління і контролю. Оце все треба пройти, щоб реальний світ відпрацював. Вже сьогодні працює і далі буде тільки розвиватися. І це насправді супер круто, особливо для України. На жаль, нас поломили. На щастя, зруйнували все старе. І тепер, якщо ми здатні будемо відновитися, то ми будемо будувати все на новий рівень. Так? І будувати будемо отак. Бо по-наше світ вже не розуміє. Починаючи від котельні, від водогіну, закінчуючи просто квартирами, які мають бути розумними, щоб вікна жалюзі закривалися, щоб тепло зберігалося, щоб системи включалися тоді, коли їм треба включатися, так? Щоб не треба було вольно розстояти всю ніч на максимум нашої вікнами. Він має бути на 20 градусів вночі, і він має бути 50 градусів зранку, коли там 70, коли я приймаю душ, так? А коли в день я пішов на роботу, його треба випнути, але випнути розумно. Не так, щоб він максимально використовував енергію, щоб він потихеньку, щоб він використовував енергоефективний підхід. Вода, щоб вона сама вмикалася і так далі. Все ці речі, деякі з них, вони нам було нас бюджетні, ви працюєте, а якщо все це об'єднати в єдину систему, ще й наш смартфон, то можна смартфон, щось більш сильно. Оце якраз те, що сьогодні вже є, і далі буде тільки швидше. Всюди нам було, абсолютно всюди. Каси автоматичні супермаркетів, приклади, так? Це все, що нам було нас. Не так давно не з'явилося, кілька років тому. Але, здається, вже це така штука, яка всюди є, так? І завжди може бути. Так от, якщо ми хочемо вміти цим керувати, вміти це настроювати, встановлюватись, керовувати, так? То ми маємо цьому навчитися тут, в Україні. Навіть якщо ми думаємо, що найкрутіша електроніка десь за кордоном, вона як лево, все одно треба з неї збирати конкретні задачі. І я би зараз не хочу нічого казати про задачі там, де людини медичні, протезування, артезування, роботизовані всі штуки, це взагалі дуже крута тема, яку в нас в Україні мало хто розвиває, яку треба розвивати. Ну так, на жаль, нас сталося, що дуже треба. Оці наміри, про які сьогодні ми згадали, я спробував вам розказати, наскільки вони актуальні, які навчають інженерів, які фокусуються на певних спеціальностях. Жоден типовий інженер електроніки цього зробити не може. Бо він не розуміється на вимірюваннях, бо він не розуміється на датчиках, на сенсорах, на обробці сигналів, він не розуміється на процесорній техніці. Типовий інженер, який займається електроніку, електрикою чи, наприклад, механікою, це людина, яка займається тими процесами, які є там. Так? Це теж можливо, якщо хтось хоче там будувати машини, він має цим розбиратися, це точно. Але мікропроцесорні речі, його розумів, як йому не розказують, просто нема часу на це. О, і просто інше. Жоден айтішник цього не може зробити. Жоден. Тому що айтішник пише код,
крайньому випадку алгоритм, знівши йому дороги. Як та інформація до цього прийшла, відгадки немає і не зможе ніколи вирішити. Бо тут треба знати фізику, тут треба знати математику, тут треба знати електроніку, і це треба вміти все це об'єднати разом. Отже, майбутня освіта має бути хай-тек, високотехнологічна. Вона має все це об'єднати. І вона складна, і вона є викликом для вас. Є викликом для вас, як ви хочете вам спробувати разом з вами прийти в цей світ, тобто навчити цьому. Це реальний виклик. І це не просто, але це прям дуже цікаво насправді, коли все це реалізується. Наш інститут не просто так, ми як є не дуже старий інститут, насправді. Ми об'єднання багатьох інститутів КПІ, тут це для батьків більше. Це об'єднання фізтеку, фізу і АП в одному флаконі. Це те, що створилось в КПІ на базі трьох фундаментальних факультетів, яким було по 100 років кожному продвіганство на момент створення. Сьогодні майже 100 років історії наукових шкіл і освіти в напрямі фізики, математики і їх безпосереднього застосування до пристроїв, до девайсів, до інженерних застосунків. Оце те, що ми займаємося. Тому ми називаємося, що ми є інститутом прикладної, те, що прикладає фундаментальність до реальності. І прикладати її можна лише через засоби електроніки, вбудовані електроніки. Дуже коротко. Що таке сьогодні цей інститут, який створився ІКМ, Інститут комп'ютерного програмування, фізики та математики? Це 200 викладачів. Ну, приблизно, так, вони плюс-мінус розділяються, хтось приходить на роботу. Це 143 кандидати наук, і це, ну, тут написано 40, якщо чесно, я позавчора перераховував для відеокати, 47 професорів. 47 професорів. Це більше, ніж в деяких національних університетах нашого міста і інших міст нашої університеті в нашій країні в цілому. Це один з найбільш академічних фундаментальних. Я зараз про це не буду казати, але у нас 30% всієї наукової діяльності в КПІ в цьому інституті. Кожна третя наукова публікація тут, ну і так далі, і так далі. Я, тому я на початку вам маю честь представляти цей інститут і бути до нього приналежним, бо він реально дуже класний. Це приблизно 1500 студентів, які навчаються разом. Якщо ви поділите 1500 на 200, то ви дізнаєтесь, що на кожних 10 студентів у нас припадає, навіть менше, на кожних 8 студентів у нас припадає один науковець, мабуть, так, людина зі ступенем. І це знову є абсолютно далеко, не кожен університет може похвалитися в цілому таким моментом. За того плану нам дуже складно всім цим керувати, тому що всі дуже розумні, а розумно не керувати, капець, як складно, вибачте. Але з іншого боку, для вас це якраз те, що ну, дає можливість довернутися до цілої екосистеми. У нас є своє бачення, ми не можемо так дивитися, що у нас 90 років історії. У нас є академічне бачення, що ми хочемо дати нашим студентам фундаментальну освіту. Бо це найголовніше, тому що технологічні речі змінюються кожні 3-5 років. Нові технології з'являються за що 3-5 років. Не можна вам собі розказати, яку конкретну технологію вам треба вивчити, щоб бути прямо на роботі через повернення через 5 років. Це якщо вам хтось це розкаже, це брехня. В електроніці, в відеопроцесорній техніці 5 років нова технологія. В IT 2,5 роки нова технологія, новий фреймворк. Вивчити сьогодні Java – це не значить нічого взагалі через 3 роки. Вчити сьогодні Python також не означає, що ти будеш роботи. Тому що ще 5 років тому назад C-Sharp був найбільшим трендом і JavaScript. А сьогодні вони йдуть вниз, а ті йдуть про практичність, тоді ніхто не чув. А ще 5 років тому був найбільш позатребована мова організації платформ, і сьогодні ми знову слово тренд. Чому? От так сталося, а новий трендок вийшов і пошли. О, ну це практично, але це не про них. Я про те, що технології змінюються постійно. І університети, як вища освіта, найголовніше, що може дати, це базу, фундамент, для того, щоб ви мали можливість, здатність вчитись протягом цього життя. Хочете це вчити, хочете – доведеться. Тому що все змінюється. Ніхто вас не навчить на все життя. Тут треба постійно себе буде вдосконалювати. Але відмінність нашого інституту від деяких академічних університетів України, і також правда до фундаментальності, це те, що ми політичні університети. Ми вчимо, як фундаментальні знання застосувати до практики. І це найголовніше. І це круте замінність. Тому що просто формули, просто закони. Це цікаво, може для когось важливо, суперважливо для суспільства.
Але я для конкретної роботи, для конкретних задач для людей не дуже корисно. А для того, щоб вміти з цими знаннями скористатись на практиці, оце має ніхто не вміє. І ми намагаємося цьому вчити. Є практики, які вміють полагодити будь-які дорогопроби, є теоретики, які вміють його спроєктувати, разом вони не працюють, один одного не розуміють, треба хтось, хто може це з'єднати. Наш інститут пропонує вам дуже цікаві штуки в освіті. Ми даємо можливість вам обирати власні освітні траєкторії. Тут я маленьку ремарку, кожен з школярів, який вступить в університет, він вступає на спеціальність. І на освітню програму. Тобто на освітню програму, яка прив'язана до спеціальності. Всі спеціальності в Україні формалізовані і уніфіковані. Вони всі однакові у всіх університетах, це рамка Асоціації Європейської Ради було підписано ще в 16 році. А зараз, коли ми сказали, що ми вчені є, і ще далі аналізуємо, все має бути однаково розроблено. У всіх університетах і всіх містах нашої країни. Тому, в принципі, спеціальності сюди однакові в кожному університеті. Це має бути зробити. Більш того, це є стандарт. Є стандарт вищої освіти, де міністерство каже, чому нам треба вчити на 50%. Тобто половина цього, що треба вчити, вона зафіксована державою. Друга половина її придумує університет сам як хоче. Як він бачить цю спеціальність. Оце бачення спеціальності знаходить своє дзеркалення в освітній програмі. Тобто це є певна назва, як конкретний університет, конкретний факультет пропонує сфокусувати цю спеціальність. Ну, наприклад, автоматика. Вона може бути дотична до найзаменітніших речей. Прикладна фізика, наприклад, спеціальність. Уявляєте, можна займатися радіофізикою, можна фізикою наноматеріалів і структур, можна біофізикою, можна ще чимось. Це різні буде, але прикладні фізики. От тому університет має показати свою унікальність, свою програму. І сьогодні якраз вам це покажу. Про ці спеціальності відповідні кафедри. Ну, вони краще за мене, звичайно, це знають. Ми вам це можемо пояснити і розглядати. Це перше. Другий дуже важливий момент. Всередині кожної освітньої програми студенти мають право на вибір своїх власних предметів і власних освітніх траєкторій. І ми також це пропонуємо. Тобто, уявіть собі, що в школі вам пропонують 10-11 класі обирати собі в розкладі кілька предметів самостійно. Хочеш право, йди на право, не хочеш, йди на психологію. Ну, ти це хоче. У нас це працює. Ну, я би хотів сказати, що це прям зовсім це не так. Є певний перелік, з нього треба вибрати, а вибір – це відповідальність, вибором найкручний, замість і так далі. Але тим не менше, в нас є такі спектр предметів, і ви їх обираєте, кастомізуєте, що ви мені про це мовили, свою власну освітню траєкторію. Тобто ви обираєте свою спеціалізацію, її немає такої, бо вона побудовується для того, що індивідуальна. Я хочу оце, і воно відбудовується. Не абсолютно, на 20%, приблизно 25%, але оце так працює. Залучення професійних практиків. Наш інститут пишається тим, що ми постійно залучаємо людей з практики до викладання. Пам'ятаєте, я сказав, що технології важко спивати, так? Викладачам також важко. Ну, повірте, ми ж викладаємо, а не займаємося цим щодня. Ми можемо займатися науковими речами, але, нарешті, це те, що цікаво викладати, так? Ми можемо не знати якусь останню технологічну новацію. І я, чесно кажучи, цілком розумію цю реальність. Абсолютно. Це нормально. Тому ми залучаємо людей з бізнесу, щоб вони розказали три предмети протягом бакалавру на ту тему, яку вони хочуть, і ми їм асистуємо, тобто разом з людьми це викладаємо. А чому це круто? Тому що наш викладач робить оновлення, апгрейд своїх знань про цю практику. Так? І допомагає йому педагогічні майстерності, тому що це було нормально, тому що любовний практик може нормально викладати. Так? Вони разом співпрацюють над розробкою цього курсу. У нас є такі курси на 3-4-му, дисципліна, те, що я на курсі студентів, їх розміщено на цьому, небагато, це зрозуміло, але вони дають можливість актуалізувати останні технологічні речі. Крутати зелена академічна мобільність. Ми зараз по нашому університету, в цілому у нас дуже багато партнерів по Європі, де студенти можуть спробувати себе на практику, спробувати себе на семестр навчання по мобільності. Тут я хочу сказати, що всі ці моменти, про які про мобільність, вони є договори, зазвичай, на 2-3 роки. Ну, тобто, якщо сьогодні у нас є договори, чи 2 роки нам треба його бути на предмету, письмо відкладати. Важливо, що ми постійно в цьому процесі, щоб вам дати таку можливість майбутнє. Тим нами в мене лабораторії, реальну унікальність можете подивитись, побачити, подивити, що тут принести. Це просто те, що принести з кафедри в підвал, що можна було притащити.
звичайно, в онлайн ці лабораторії не так фахово можна затребувати і спробувати, але я дуже сподіваюся, я думаю, всі сподіваються, що в мене війна, так. І ми повернемося до нормальної життєдіяльності, і ви такі готові, насправді реально готові до навчання. Ось такі спеціальності є в нашому інституті, і багато сьогодні лише про дві з них, решті ще буде у нас телеграм-чат, будь ласка, додавайтесь, там будуть відповідні чаромці, онлайн, офлайн, можна подивитися їх. А зараз давайте сфокусуємося, на яких спеціальностях сьогодні, так? Де навчають, тому що оце поєднання між цифровим та фізичним світом, автоматика, комп'ютерні, цифрові технології та робототехніка. Оце спеціальність, яка прямо розказує про те, як з пристроєм, з реального світу, зберити сигнал і ще повернутися назад для управління реальним світом через цифровий. Оце є дійсно світом. Комп'ютерні, цифрові технології. Як комп'ютерні штуки інтегрувати будь-що навколо нас від будинку до робочого технологічного процесу. Автопілоти, дрони, літаки, автоматичні керовані автомобілі, я ж кажу, домашні пристрої, все це комп'ютерні керовані системи. Наприклад, є освітня програма, яку ми називаємо комп'ютерні технології та програмування до автоматизованої системи керування. Тобто ми можемо заміняти автоматики чимось, тому що ми є виконавча, да, автоматика, я знаю, що ніколи не тисну, да, потім покривала до політики, це автоматика, насправді, да, вношення. Але ми вчимо програмувати і інтегрувати оці всі електронні системи, програмувати саме електроніку. Це прикладне програмування, це дуже специфічна штука, це не звичайні мови програмування, тобто треба знати звичайні інтерфейсом до користувача. Але треба знати і мови програмування низького рівня, які допомагають програмувати процесорні системи безпосередньо, драйвера там, і різні речі. Саме цьому навчають на цій системі і конкретно, щоб керувати або технічною системою, або технологічним процесом. І про це розказати зараз вам кафедра. І друга спеціальність – інформаційно довірювані технології. Багато хто взагалі недооцінює її. А я до мене може це не протестися. Якщо перша автоматика інтернет технології, це спеціальність, яка є містом і світами, про яке я казав, пам'ятаєте, це проводить реально, так? То якщо це місту тому підійти, так, до того, на землю частини, не хмарити, так? То якщо там є якась брама і шлагбаум з пропуском, то це саме ця спеціальність. Тому що дані треба дати взяти звідкись, попробити, і після того ці дані передати айтішникам, які з ними щось зможуть читати, що з ними зробити. Якщо дані погані, нічого не вийде. Був такий академік Тимошенко, Степан Прокопович, це відомий український математик, який там в Пісі. От він казав так про математику, правда, але це сюди підходить. Він казав, математика суть чорнова, не втримаєш звідти муки, якщо залатати полову. Ну що, з кінця 20-го, спочатку задати перелетити на сучасну українську, це м'ясорубка, математика чи системи, це м'ясорубка, хочеш плач, то ти треба плеш. Якщо розсинеш туди на піски, гарна м'ясорубка перемагає все, буде щось схоже на плач, але їсти це не можна. Ось так і тут. Вхідна інформація, вона супер важлива від її якості. Тому ми пропонуємо вам освітню програму, яка займається технологіями збору та обробки даних, так званий дата процесор. І дати інженерії. Це ті речі, які сьогодні, ну, штучного інтелекту до цього взагалі немає. Але мало хто про це розказує. Попит на фахівців такого рівня шалений в усьому світі, бо ніхто цьому не вчить, цьому дати інженерію. А треба. Ми намагаємося, але ще ближче ми намагаємося показати, як ці дані можна збирати і методологічно перевіряти, щоб довіряти їх. Не просто показати інженерію, це обробка вже там. А от як довіряти якості цього того? Як це правильно проконтролювати, щоб бути впевненим, що це в порядку? Тому що це важливо. Бо інколи міліметр вартує життя, насправді. Я не кажу вже про гроші. Тому для цього того є така відповідна спеціальність. Отже, Сенкор інститут і про ті спеціальність, про які сьогодні поговорили. Мабуть, трошки довго, сподіваюся, сильно ви занудилися. Знімайте квитки, бо досить часто. А я передаю мікрофон наступному спікеру, який вже конкретно про спеціальність розказав. Хто у нас по відповідній спеціальності? Ви? Будь ласка, з вами далі.
Так, шановні колеги, ми якраз презентуємо в рамках 184 спеціальності автоматизація комп'ютерної торгової технології та робототехніка, освітню програму, яка має назву комп'ютерні технології та програмування в автоматизованих системах керування. Підготовку за цією освітньою програмою здійснюють дві кафедри: це кафедра автоматика та управління в технічних системах та кафедра автоматизації технічних систем та екологічного моніторингу. Давайте спершу розберемося, що ж таке, все ж таке автоматизація. Найрозповсюдніше це автоматизація процесу розвитку сучасного виробництва, при якому функції управління і контролю, що раніше виконувалися людиною, передаються приладам, а також засобам автоматизації. І тепер давайте трошки з вами визначимо деякі такі історичні аспекти установки автоматизації. Ви бачите, що поставлено запитання, хто вперше в історії створив автоматичні пристрої. І наведені деякі відповіді. За вашу думку, хто це все ж таки зробив? Так, подивіться, у нас є 4 відповіді, це лінії відповіді мисливці, ковалі і домогосподарці. У них багато роботи, але хто ж все ж таки перший? Так, на ваш погляд. Так. Є якісь варіанти? Лінові люди. Революції так і є, але це не вірно. Який? Б. Г. Домогосподарки. Ну там багато роботи, але трошки не так. Жінки відповідають, бо вони не знають. Але це не так. Ні. О, хто відповідає? Хто розумний в нас? В. Мисливці. Ковалі також багато важкої роботи. Але дивимося правильну відповідь. Так і є мисливці. Мисливці – це дійсно перші люди, які створили перші автоматичні пристрої у вигляді різних капканів. Там самостійні і так далі. Так, дивимося наступне питання. Хто в першій світі заснував відділ автоматизації на своєму підприємстві? Бачите, тут є декілька видатних постатей, але все ж таки одна відповідь у нас. Так, хто як вважає? Б. Генрі Форд. Точно. Так і є правильна відповідь, так, що в 47-му році минулого століття Генрі Форд вперше в історії заснував відділ автоматизації. І саме на курсі теоретичних основ керування ви вивчите, що таке регулятор зворотнього зв'язку. Бачите, 30-й рік минулого століття. Це фундаментальні, як кажуть, речі. Так, наступний цікавий історичний факт. Хто є засновником впровадження та розвитку автоматизованих систем керування в Україні? І дуже такі історичні відомі постаті – Сікорський, Корольов, Глушко, Патрон. На вашу думку, хто це все ж таки? Хто? Г. Глушков? Ще варіант є? Да. Ну, відомий Сікорський, але ні. Да, всі відомі. Всі відомі Сікорські. Потом сварщик. Корольов, всі знають, що ракетоносіями займався. Але розумний, що... Там майже кругом є автоматизація, але... Перша дівчинка, яка відповіла да. до однодорогівну відповідь, це Лужко Віктор Михайлович, який заснував Інститут кібернетики в Києві. І бачите, ще в 1962 році Лужков розпочав роботу по створенню загальнодержавної автоматизованої системи. То, що ми маємо зараз, країна смартфонів, майже більше 60 років тому, а тільки зараз ми всі методи і впровадження, які він заклав, застосовуємо в нашому житті. Так що великий досвід знадобився для нас. Так, наступне питання цікаве.
Только ви започаткував розвиток промислових логічних контролерів. Їх називають ще ПЛК і Дік Морлі, Сіменс, Боб Марлі, Томас Олсен, Новоші. Ну тут милий такий каламбур, але знайдіть вірну відповідь, будь ласка. Хто я прозаю? Ну Боб Марлі Рейді співав, ні. Це... Був веселим чоловіком, але... Так, багато варіантів. Це Сіменс. Так? Чи Б? Б. Б. Олсен. Ну, залишилась у нас вірна відповідь Дік Морлі. Він ще також... Зветься батьком ПЛК. Так, да, зветься батьком ПЛК. І він вперше провадив у виробництві відомих корпорацій саме програмовані... Так, він заснував компанію Modicom, яку потім перепродали. Так, наступне питання. Автоматичний пристрій, який може працювати разом з людиною для створення або виробництва різних продуктів. Це промисловий робот, робота-поп, робо-бобот і колаборативний робот. Дякую. На вашу думку, хтось Б. А я? Що це від? Технічна проблема. Що чекаємо? Тихо, проблема. Так. Варіанти? А? А, Б. Боріба між А та Б. Все ж таки колаборативний робот, я його ще не збудив робот. Це пристрій, який може працювати разом з людиною для створення або виробництва різних продуктів. І як і промислові роботи, такі від роботи складаються з маніпулятора і пристрою, що забезпечує необхідні рухи виконавчих органів маніпуляції. І оці саме колаборативні роботи застосовуються, коли повна автоматизація неможлива, і для вирішення якогось завдання можна його застосувати. Це стосовно цього запитання. Дякую. Так, основним фокусом нашої освітньої програми є якраз саме розробка прикладного програмного забезпечення для програмованих логічних контролерів, також графічних прискорювачів та програмованих логічних інтегральних схем. Також фокусуємося на розробленні людина-машинних інтерфейсів для систем автоматизації технологічних процесів у різних галузях промисловості. І отримуємо вже ж навички з аналізу технологічних об'єктів, розробки, а також проєктування і налагодження, а також розрахунку надійності і виконання технічної діагностики комп'ютерно-інтегрованих систем керування. Освітні компоненти складаються з трьох складових. Це загальноосвітні компоненти, які вивчаються незалежно від тієї спеціальності, де студент навчається. Друга освітня компонента складається з освітніх дисциплін, які входять в склад спеціальності. І третя освітня компонента – це освітній напрямок, тобто спеціалізація конкретної вже спеціалізації. Ви можете побачити, що всі предмети, які вивчаються за пропонованою освітньою програмою, умовно можна поділити на три категорії – програмування, автоматизація, електроніка, наведені перелік предметів. Є так звані обов'язкові дисципліни, як вже казали, і є вибіркові. І студент особисто може обрати траєкторію свого навчання, спираючись на те, що йому подобається вище до свого хисту. Одна з запропонованих освітніх траєкторій цієї освітньої програми називається комп'ютеризовані системи управління та автоматики, і вона базується і надає теоретичні знання стосовно побудови системи автоматики, обробки інформації, обробки сигналів і передачі цих сигналів,
вона надає практичні навички в конструюванні та побудові і створення апаратно-програмних систем, які базуються на цифровій мікроекономній електроніці, з яким ці елементи автоматики створюються. І також вони опираються на новітні хмарні технології. І щоб запам'ятати, якось для себе все це уявити, ви бачите, що слово автомат, корінь цього слова, воно повторюється і в автоматиці, в слові автоматика, автоматизація, вони походяться від одного слова. І ми для вас, з вами повинні з'ясувати, що саме вважати автоматом. І в нас запропоновані деякі такі варіанти. Це штука, де продаються снеки, чай та каву. Це така математична модель або абстракція. Пристрій, який виконує якусь роботу самостійно без участі людини. Або це зброя така, яка кулями стріляє. На ваш погляд, в контексті нашої спеціальності, спеціалізації. Ви математична модель або абстракція запропонували? А ще яка думка? Пристрій, який виконує якусь роботу самостійно, без участі людини. Це є вірна відповідь, бо за теорією цифрових автоматів, автоматом є якраз пристрій, який виконує найменш як одну операцію. Ну, ми вправимо до того, щоб вони якомога більше самі виконували, майже самі. Тому складні автомати можна програмувати для виконання різноманітних дій. І це саме програмування, настройка, налагодження автоматів – це є завдання освітньої програми. Чи знаєте ви, хто ввів у вжиток термін робот? І запропоновано чотири постаті. Фарадей фізик, американський винахідник Едісон, японський художник Міядзакі і чеський письменник Чаплін. Бе. Едісон? Чаплін. Чаплін, чеський письменник, так, він перший впровадив, запропонував цей термін разом зі своїм братом Йозефом, написали п'єсу, яка якраз і які була мова про штучний біологічний пістон, які зовні нагадували людей та працювали зараз людей. Ну, мені я така, що нічого не робити за нас, що все працювало, вона має великі, як кажуть, історичні поради. Наступний поряд. І це запитання, яке нас дуже хвилює у контексті того, що дуже багато штучного інтелекту входить в наше життя. Чули ли, чи ви ім'я видатного письменника Азімова в своїх творах сформулював закон робототехніки для контролю над розумними машинами? І скільки законів робототехніки визначив Азімов? Три закони. Навіть нема сумніву, всі передовані наші гості, так і є. Три закони робототехніки – це обов'язкові правила поведінки для роботів. Перший він сформулював в оповіданні «Я робот». І ці закони саме повинні були якимось чином не допустити, щоб роботи нашкодили людям чи собі. І вони насправді зараз у роботи не закладаються, вони вже не такі актуальні, але етичні моральні принципи нас хвилюють і досі. Так, наступна освітня траєкторія, яку ми пропонуємо, це комп'ютерне виробництво та прикладне програмування. Ми готуємо фахівців з проєктування систем автоматизованого керування на базі сучасних приладів та засобів автоматизації, передових
виробників таких як Siemens, Віпа, Schneider Electric, та інших. Також навчаємо розробці відповідного відповідної документації згідно з стандартами як державними, так і міжнародними. Наші спеціалісти мають і розбираються в комп'ютерному моделюванні процесів та систем, можуть розробляти математичні моделі і оптимізують системи керування та системи автоматизації, добре розбираються в монтажі, ремонті, також налагодженні приладів та засобів автоматизації. Одне з важливих те, що наші спеціалісти вивчають таку дисципліну, як допоміжно-технічна об'єктний процес виробництва, це дозволяє добре розбиратися в тому, як проходять ці технічні процеси, для того, щоб їх добре автоматизувати. Також вивчаються автоматизація технічних процесів виробництва, як безперервних, так і періодичних. І, звичайно, автоматизація не має сенсу, якщо спеціаліст не буде володіти енергозберігаючим та переробоохоронними гінкою системи. Ну, для того, щоб закріпити все це, є декілька таких цікавих питань. Питання наступне. У нас є поплавочок, да? Є кранік К2. Нас цікавить, якщо відкрити кран 2, куди буде рухатися стрілочка нашого рівноміра? Відкриваємо кранік К2, куди буде рухатися стрілочка рівноміра? Вверх чи вниз? Два варіанти всього. Вниз? І або вверх? Розбираємо відповідь. Якщо ми відкриємо цей кранік, то вода буде зливатися. Правильно? Тобто наш поплавочок буде рухатися вниз. Ця частина рухається вниз, це вверх, тобто стрілочка буде рухатися все ж таки вверх. Так? Розібралися? Да. Наступне цікаве питання. У кожному домі є бойлер, так? І нас цікавить все ж таки, як він знає, коли треба вмикати подачу електроенергії для того, щоб його підігріти, а коли його треба вимикати. Як ви вважаєте, який принцип заснований у цього регулятора температури? Або механічний, або фізика механічна, або пневматична, або гідравлічна. Прийдете додому і вже будете знати, як він працює. Як? В. Так, дійсно, фізико-хімічний у нас регулятор, тобто він через фізичні властивості збільшення довжини різних матеріалів від зміни температури, на цьому принципі якраз він і заснований. Наступне питання. Чи є у смартфонах засоби автоматизації? Також два варіанти. Ні, це засоб засобу. І так я знаю, де є функція. А, Б. Б. Так, дійсно, в смартфоні ціла куча різних варіантів автоматизації. Тобто сам, в принципі, смартфон призначений для того, щоб якимось чином автоматизувати ваше життя, для того, щоб вам легше жилося. Ну і нарешті, переваги нашої освітньої програми заключаються в тому, що ми і наші випускники займаються розробкою цікавих проєктів, які стосуються практичних аспектів автоматизації, мають вільний вибір предметів для поглиблення знань в обраному напрямку. Також будуть мати глибокі мультидисциплінарні знання, зокрема з прикладного програмування. Також є можливість при навчанні продовження навчання в магістратурі та аспірантурі і маємо широкий вибір працевлаштування та затребуваність на ринку праці після закінчення навчання. Ще хочу додати, що згідно Erasmus'у є можливість отримати подібний диплом в Словенії та Німеччині. Дякую за увагу.
Добрый день, шановні друзі, ті, хто все ж таки знайшов час залітати до нас, дуже приємно. І ми тут можемо побачити багато глядачів, які працюють у нас за всіма двома спеціальностями. Я прийняв буду представляти наступну спеціальність 175-ту інформаційно-моделювальні технології. Олексій Олександрович, наш директор, дуже багато інформації вам надав. Я думаю, що ви це все дуже добре зрозуміли, почули. Але я хочу, користуючись тим, що ми все ж таки з вами зустрілися офлайн, сказати наступну річ. Як Олексій Олександрович сказав, треба навчатися, навчатися, навчатися. Тепер трішки ще пригадаю, у чому особливість нашої освітньої програми. Дуже просто. Ми з вами зараз усі занурюємося в цифровий світ. Але ж усі ті наявні образи, які створюються в цьому цифровому світі, вони беруть свої прототипи із реального життя. Це по-перше. По-друге, якщо більш серйозно побалакати стосовно інформаційно-вимірювальних технологій, ну, саме найпростіші моменти, які нас може турбувати. Ось вранці ви прокидаєтеся. З чого починається ваш день? Ось, дівчата, будь ласка, з чого у вас починається день? Вранці, ти прокинулася. Що тобі? Телефону. А що там ще тебе турбує в телефоні? Це яскравість екрану, так? Це ступінь зарядки, так? Акумуляторна батарея. Дуже багато факторів. А чи треба водичка у тебе при умиванні? Так? Треба ж умитися, душ прийняти. А воно складається ще обладнання, там якісь енергетичні показники. А енергія передається по трубах. А ще як енергія передається? По трубах. І коли ви йдете снідати, ви користуєтесь енергоносіями і використовуєте різні об'єкти. Це і духова, і мікрохвильовка, і багато-багато чого. Так от, до чого все я веду? Ми з вами у повсякденному житті, далі у повсякденному, стикаємося з такими об'єктами фізичними, які необхідно мати про них інформацію. І яким чином цю інформацію отримати, звісно ж, вивчаючи спеціальність інформаційно-розвивальної технології. Це поєднання наукових здобутків людства, які поєднують різноманітні сфери. Ну, якщо коротко сказати, то ви знаєте, що напрям, там, де вивчається електроніка, це дуже багато спеціальностей. Наприклад, ціла галузь 17-та, 171-та, це взагалі називається електроніка, 172-та, 174-та, 173-та, 175-та і так далі, 176-та спеціальність. Вони всі вивчають електроніку, але ви можете запитати, а чому багато стільки напрямків? Це дуже просто. Те, що Олексій Олександрович сказав, мало знати просто, як воно побудовано. Да? Оце проєкт, він виконує свою функцію. Але ж оце саме прикладний характер застосування електроніки для приладів, для контролю якості, для вимірювання, для медичної діагностики і так далі. Це прилади, які керують процесами на виробництві, як наші колеги розповідали перед мною, так і інше. І ось оцей напрямок, саме для чого ми будуємо з вами електроніку, для чого ми програмуємо мікроконтролери, пишемо програми, розроблюємо і оброблюємо інформацію. Оце найважливіше. Ось у цьому і полягає фокус програми. Трішки не буду зупинятися дуже сильно, але ж тут можна прохарактеризувати, що загальна інженерна підготовка – це близько 40%. А ви всі, хтось вже студент, хтось буде студентом, хтось буде розказувати своїм друзям, так і інше. Що таке загальна інженерна підготовка? Ну, це якісь загальні поняття, які стосуються, я вибачаюсь, дротів, батарейок, там, труб, колеса, автомобіля, так і інше. Це вміння працювати з основними пакетами програм, це не боятися схем, не боятися креслень. Це розумітися, те, що таке плюс-мінус в електриці і таке інше. Що таке ізоляція? Ось такий принцип закладено в загальну інженерну підготовку. Я вибачаюся, але я хочу простими словами. Блок електроніки вивчення складає 20%. Інформаційні технології, які поєднують це, і комп'ютерне моделювання, і програмування мікроконтролерів, і написання будь-яких програм, і банально навіть вміти правильно обробляти інформацію в прикладних програмах, таких як MATLAB, навіть в Excel, таке інше.
Ну і сутність також закладено те, що казав наш директор, і те, що вимагає закон про освіту, це дисципліни вільного вибору 30%. Це буде у вас поступово воно з'являтися при навчанні, на старших курсах, там починаючи, мабуть, другий, третій, четвертий, таке інше. От. І тут також треба уважно ставитися, тому що цей профіль, він закладає ваші здібності, тому що, хоч Олексій Олександрович казав, що спеціальність та ж сама в усіх вишах, навіть у Європі і в Україні, але ж все ж таки кожен виш, кожні кафедри, вони мають своє спрямування. Тобто те, чим вони довго займалися при своїй науковій діяльності, при розробках і таке інше. Це тут видно. Якщо комусь буде цікаво, ця інформація доступна. Так, що стосується електроніки? Це схемотехніка, програмування мікроконтролерів, тобто самих процесорів, обробка сигналів, моделювання, конструювання, архітектура систем і так далі. І базисом є саме основи теорії електричних тіл. Це те, що казали, воно навіть перекликається своєю загальною інженерною підготовкою. Далі, IT-блок. Звісно, що засвоєння прикладних програмних засобів, я вже про них сказав. Програмування структурне, функціонально, об'єктно орієнтоване. Бачите, тут немає якихось мов, тому що мова може змінитися. А ось вірші на них писати, на цих мовах, треба вчитися саме при структурному, функціональному, об'єктно орієнтованому програмуванні. І так далі. Дуже багато, дуже багато. Я хочу зразу сказати, щоб не було у нікого такого, знаєте, обмеження, уявлення про обмеження. Будь-яка спеціальність – це не значить, що ви загнані в якісь рамки. У нас працюють багато наукових шкіл для студентів, факультативні заняття. До будь-якого викладача ви можете підійти після пар, після занять, отримати якісь завдання, він може спрямувати вас до якоїсь діяльності науково-технічної. Це банально якісь там схеми, найпростіші, до речі, зараз вже скоро Новий рік, можливо, треба спаяти комусь гірлянду, або хтось створює для армії, хоче збирати дрони. Тобто тут нема обмежень. І ще раз хочу сказати, що спеціальність – це не обмеження. Це ваш такий найбільш потужний прояв у вашій діяльності здобуття навичок і знань. Так, давайте подивимося, що найважливішим є для спеціалістів з інформаційного вимірювання технологій. Загальна інженерна підготовка, знання електроніки або програмування. Як ви вважаєте? Давайте, будь ласка, ваші версії. А чому чата? Може версії? Ну що ми будемо програмувати? У вас є калькулятор? Є, да, наприклад? Його треба, а треба знати, що обчислювати, так? Ось, і ви повинні налаштуватися на вичення того, а що і як ви будете обчислювати, а не просто користуватися калькулятором. І будь-які спеціальності, Олексій Олександрович зазначив, треба захоплювати такі симбіози, мультидисциплінарність підготовки повинна бути. В нашій освітньо-професійній підготовці це всі три напрямки, вони один одне доповнюють. Так як руки, ноги, голова, органи людини поєднуються в одну цілісну особистість. Так, освітні траєкторії. Що можна сказати? За нашою освітньою програмою ми також розділили такі фокуси навчання. Це метрологія і вимірювальна техніка. Люди, хто займається цим, знають, як правильно, за якими нормами, стандартами, як користуватися вимірювальними приладами, отримувати найдостовірнішу інформацію і вміти оцінювати цю вірогідність точності. Інформаційно-вимірювальні системи – це більш складні системи, які поєднують багато приладів, які можуть оброблювати інформацію на відстані, передавати її і таке інше. І третій блок – це комп'ютерні та радіоелектронні системи контролю та діагностики. Це прилади і системи, які не просто вимірюють одиниці вимірювання, а ще комплексно намагаються отримати дані по якості, наприклад, чи є дефекти у якихось серйозних об'єктах. Да? Наприклад, тріщина у бетоні. Це недопустимо навіть не тільки економічна якість, а ще й безпека нашого життя, так і інше. Тобто третій блок ще захоплює таку інформацію про якість і надійність
об'єктів і деталей продуктів будь-що. Більш детально тут ви можете бачити. Там у нас ж є в прямому ефірі, всім привіт, до речі. Так. Давайте ще питання. Як вийшло так, що різні напрямки опинилися під одним дахом? Дуже просто. Це пов'язано з історією університету, з історією кафедр, з історією наукових впроваджень, таке інше. Тому і, звісно ж, ми опинилися під одним дахом. Мабуть, так. Особливості. І ми вже сказали, інтердисциплінарність, комплексна підготовка, затребувані професійні навички. До речі, коли ми розроблювали ці всі освітні програми, освітні проєкти, ми дивилися на роботодавців. Не роботи давати, а ті, хто дають роботу, роботодавцю. Для чого? Тому, щоб ви трішечки прокинулися від роботів. І хочу сказати, що саме роботодавці, ті люди, організації, підприємства, які просять, кажуть, а нам треба ось це робити. Ось так, таким чином, розробляти таку технологію, використовувати таке обладнання. І саме від них ми вже відходимо для того, щоб побудувати освітню траєкторію. Ну, про інтердисциплінарність, чому вона важлива, це, мабуть, ми вже сказали. Я не буду зупинятися, я хочу трошечки пришвидшити. Наші контактні дані, до речі, хочу сказати, ми ще раз нагадати, ми знаходимося у чудовому інституті при університеті УХПІ, в Інституті комп'ютерного моделювання прикладної фізики і математики. Освітні траєкторії реалізовані на двох кафедрах, на кафедрі інформаційного вимірювання технологій систем і комп'ютерних електронних систем контролю та діагностики. От, наші контакти є, ми тут, усі питання, будь ласка. І дякую за увагу! Дякую. Ну, у нас тепер остання частина, це питання відповіді. Якщо у вас є питання, давай. Задавай. Поки ви думаєте, маленький анонс. Перший, наступну неділю онлайн буде дедикатний грейд у КПІ, загальному університеті. Де можна послухати буде ректора? Це цікаво. Де можна буде послухати про кожен інститут? 20 хвилин. Це також цікаво, але я вам хочу щось про це розказав про наш інститут. Так? І де буде родзинка? Буде присутній пан, який представляє Харківський регіональний центр якості освіти, тобто відповідає за проведення ННТ в Харківській області регіон. І ця людина розкаже особливості ННТ цього року. І є такі, які він сам сказав на попередній наших зустрічах, сам трошки не зовсім поки розуміє, буде на наступний рік розбиратися. Так? Це регіонос. Ще анонс, хто хоче науку і технології, ми в грудні будемо проводити наш тут буде ще один день засіб, де будуть фізичні технології, де будуть наші фізики розказувати про малорозмірні речі. Ну, це кому цікаво, це окрема історія. Сьогодні не про це. І ще один маленький анонс від мене. Я маю про це сказати, я про це вже кілька разів сказав, ще раз про це наголошу. Справа в тому, що в цьому році суттєво змінюються правила вступу. Я хотів би, щоб ви це усвідомили. І ще нема остаточної версії всіх законодавчих ініціатив, які це сформують. Скоріше все за все вони будуть в березні. Ну, але ректор багато що розкаже. Тим не менше, міністерство чітко анонсувало, що вступ лише через ННТ. Це точно. Буде три предмети обов'язкових: математика, українська мова, історія України і третій на вибір з широкого переліку, який ви самі обираєте. Ну, що ви краще здати, так, так скажімо. Далі певна формула, як усумуються з певними окремими баговими коефіцієнтами ці результати ННТ для того, щоб отримати ваш конкурсний бал, який максимум може бути 200 балів. І по факту з цим дорогом ви йдете на так званий широкий конкурс, тобто намагаєтесь вступити ще більше на бюджет, або навіть є думки, що на контракт буде якісь обмеження, ну, мінімального парового проходу. Це, в принципі, дуже схоже те, що було в минулому році, ніякої такої супер зміни. Які зміни? Зміни ось які. Міністерство каже, в 24-му році вступу кількість бюджетних місць в Україні планується скоротити в два рази.
порівняно до того, що було до цього. Якщо ми візьмемо минулі роки, кількість бюджетних місць на всю Україну було стільки же, скільки випускників шкіл насправді. Тобто в минулому році, якщо чесно, не вступити в університет мав користувати той, хто дуже впевнений, не якусь там ну, конкретну нішу. Да? Всі решти, якщо ми не розуміють свої реалії, свої можливості, да? І ти бачиш університет, вступити мало таку можливість на бюджет. Тому що кількість бюджетних місць фактично дорівнювала кількості випускників. Але цього року вони скорочують два рази. Але не все плохо. Не сенсі. Скорочують два рази, але не однорідно. Бюджет заявляють майже повністю від юристів, економістів, менеджерів, психологів і всі інших, які є кон'юнктурними, як їх називають, напрямами, фокусуючи державну підтримку на інженерно-технічній освіті, бо Україну треба розбудовувати. Але там також трошки зріжуть, ну, порівняно з минулими роками, але не сильно. Ну, не знаю, скільки, не важко, щоб поговорити, скільки саме, так? Більш того, на жаль, не зрозуміло, що буде відносити до мотового інженерно-технічних, от яких спеціально своєю підтримкою. Найголовніше незрозумілість стає між спеціальністю автоматика, яка незрозуміло, в який момент попадає з того, що ви сьогодні чули, і комп'ютерними всіма айтішними. Вони також незрозумілі. Скоріше за все, автоматика буде підтримкувати з державою, а комп'ютерні ні. Тобто там бюджету майже не буде. Ну, буде 10% того, що є зараз. Ну, складна ситуація. Справа в тому, що це погано, навіть якщо ви чітко хотіли бути інженерною спеціальністю, все одно конкуренцію тут різко підняли. Ну, у нас до цього. Це, в принципі, добре для нас, тому що освіта вчити може до того, хто хоче, вчитися, хто здатний. Хто не хоче, ну це безперспективно, чи чесно, на жаль. Тому тут треба падати. Але є ще позитивна новина, яку міністерство сказало. Бюджет вони підрізали, але вводять систему грантів на освіту. Оце якраз поки що не регульовано, чекаємо новації взимку, ну як вони це зроблять, але вони кажуть, що, ну анонсували, що кожен школярик, випускник, який здав ММТ, має право звернутися до держави і отримати сертифікат на отримання грошей з якогось банку на оплату своєї вищої освіти, куди він вступить. Тобто по конкурсу прийшов на контракт, бо, наприклад, там було, наприклад, якась там от автоматика, і там було у нас 58, та 42. Ну, буде, нехай 45, наприклад, да? А ви 46-й. Ви подаєте запит в державу, і вони вам на конкурсній основі, це окремий конкурс, надають гроші, які повністю вам дозволяють оплатити цей контракт. Тобто формально з університетом будуть створювати договори про контрактне навчання з університетом, але гроші платить не держава за вас, за цим сертифікатом. В чому нюанс? Перше, ці сертифікати отримують лише ті, хто краще здав ММТ. Тобто буде конкурс за результатами ММТ. Зрозуміло, так? Вони попередньо так сказали, ну 190-185+, це повне відшкодування. 170+, 75% відшкодування. Ну, буде. Так? Трохи менше, але ось цифри, це попередньо, я не знаю, це говорення, чи йде там міністерське поле, так? Ще подивимося, як це буде. Зрозуміло, так? Чим краще став, тим краще шанс або вступити взагалі на бюджет, або отримати такі сертифікати, які дозволять компенсувати це. Є ще один нюанс. Сертифікат на скільки років? Це питання. Я думаю, що міністерство це прив'яже до успішності навчання. Ну, по факту. Має колін, не отримає сертифікат на наступний семестр. Можливо, але це ще ми чекаємо. Так? Просто, щоб ви маєте зрозуміти, держава зробила крок на зустріч якості освіти насправді. Бо освіта це відповідальність. Це не просто вчитись важко завжди. Ну що я зараз так у школу буде? Це не просто. Тепер це для вас, для школярів. Ви переходите на новий рівень. Тепер освіта для вас це робота. Насправді освіта завжди це робота. За роботу отримують гроші. Або платять, якщо це вільно з робота. Зворотні рівні. І ось тут є питання. Є така новація. Що можна вам порадити? Я тут ще можу процитувати Гьоте, який казав, хто слухає поради дурня, то і дає самовпевнений дурень. Не хоче бути дитинним іншим і не раджу вам слухати сильно поради. Але я думаю, що вона не просто очевидна. Вчитись зараз.
просто гризти всі ці предмети. Українську мову, історію України, вважаєте, хочете бути інженером. А про математику я взагалі мовчу. З Канади є класний український переклад. Від поки до поки треба перерішати навіть з вірчами задачі, такі НМТ – це взагалі не проблема. Ми називаємо такі складні НМТ, чесно вам слово. Мене коли спросили про я вийшов. Але я не зачепав це. Я хочу ще сказати, що це реально. Ці задачі цілком нормальні і реальні, і ви маєте про це готуватися. Йдіть на пробний тест. Обов'язково йдіть на пробний тест. Спробуйте, тому що тест – це ще тест. Це є своя специфіка чисто технологічна. Як ви його буде вирішувати, як там що платити, що на комп'ютері. Це не нюанс. Це інколи мені лише про знання. Так, це про такі моменти. Треба потренуватися, подивитися, завантажити їх. Мільйон зараз є, готових, можна купити, подивитися, що ви ще це не робите. Саме час це робити. Вивчити історію України за 3 місяці майже нереально. А математику точно нереально. За півроку можна себе підтягнути на 10-15 балів плюс 100%. Можна підтягнути. У нас є курси підготовчі в КПІ. Подивіться, запишіться. Там викладачі, які роками готують людей здавати ЗНО і НТ. Роками. Так? Вони допоможуть з іншого боку подивитись на точніші предмети. Тому що одна справа ваша Маріванна вам щось розказує. Усі є була до Маріванни, можливо, класно. Але інколи важливо, щоб хтось сказав з іншого боку, по-іншому розказав. Про ту саму параболу. Але назвав не А, х квадрат плюс Б, х плюс С, а вдруг сказав, що це цей х квадрат плюс Д, х плюс Б, і у вас же у вас зміниться свідомість після того, добре. Мабуть. А може ні, і ви просто зрозумієте, так яка різниця. Розуміли? Да, такий call to action. Давайте, будь ласка. Тобто дві задачі, які перед вами вчитись, і дві, 4. Вчитись, третє ще раз вчитись. А четверта – це долучайте до наших інформаційних ресурсів, щоб бути в курсі новацій, бо вони зараз будуть. Так, ну що, чи з'явилися у вас питання? По спеціальностям, по таким вступним моментам, по анонсам. Нема? Тобилися? Так. Серйозно? Так. Ясно. Тоді є маленька така є пропозиція, якщо хочете. Ну, ми зараз такі ще можемо. Так, так. Питання. Давай. На ні. Ні, оце якраз те, що точно відомо, історію замінити на щось не можна. І без історії нема майбутнього, тому вчити історію, давайте патріоти не патріотично, як сказати, свідомо, да, людину, це важливо справа. Якщо буде 4 предмети, то якщо на мало якийсь буде вирішувати, що піде на бюджетних контракт? Ну так. Да. Чи можна буде якісь переваги, якщо ти вступаєш на технічну спеціальність, то фізика буде пріоритетніша, ніж бали з історії України. Так, дякую. Це дійсно слушне питання. Міністерство одразу справило вам прийом, щоб ви подивитися. Ми ще не знаємо остаточних, але думаю, що був якому році. Там є форма по цим предметам. І залежності від спеціальності, баловий коефіцієнт важливіший. Наприклад, українська мова на усю автоматику була 0,25, здається, коефіцієнт. Історія України була 0,25, математика була чи 0,4, чи 0,5, ну, там є 0,2, 0,4, якось так воно було, так? І третій предмет був чи 0,2, чи 0,2, тому що одиниця разом була, я зараз напевно. Але якось так, тобто по цим предметам, по інженерно-технічним, там математика була погоді, так? Але там ще були особливості. Наприклад, фізика і англійська мова також були в погоді, якщо ви їх візьмете з тим четвертим, і ладний коефіцієнт мог бути більше, ніж одиниця, а тільки один навіть можна було, по 1,5. Чи навіть 1,1. Тобто потенційно, якщо хтось здав класно 4 предмети, ну 3 базові, так, наприклад, географію, так, хтось на цю спеціальність, то він може отримати лише 0,9 від свого максимуму. А той, хто здав на цю спеціальність ще й англійську мову, отримав 1. А якщо фізику, то 1,05. Тобто трохи гірше фізика, ніж географія, але після одного майже кращий бал. Ну, тому що це пріоритетна дисципліна для відповідної спеціальності. Так. От така там система. Ну, дивіться, ви все це будемо розказувати, анонсувати, розказувати всі нюанси про можливість. Я би хотів вам порадити зараз в кінці останню нашу активність. Перше, у нас є чай. До нього є солодке. А солодке трошки важливо, якщо ви, звичайно, не ходите, я бачу вам на тебе. Для того, щоб трошки зарядити мозок. А це важливо, щоб не було як та білка в рекламі нафту. І нарешті
позаду вас стоять наші викладачі, які підготувалися для того, щоб з вами поговорити, показати всі ці речі на живо. То зараз просто спокійно, попитайте, попитайте людей, які викладають. Не оці балагуні, які тут стояли з мікрофонами, коли це вміють, але вміють балати. А ті, хто реально працюють і викладають. Попідходьте, попитайте, подивіться, що вони побачать, бо краще один раз побачити, щупати, ніж мільйон разів це почути. Дякую вам за увагу і, будь ласка, залишимо свій фідбек в телеграм-каналі. Напишемо в телеграм-каналі, зараз виклану форму. Напишіть, що вам не сподобалося, або сподобалося. Нам це важливо, щоб ви ставали краще. Нам не буде. Дякую.